Я засвідчую лист звернення своєї надзвичайно хорошої знайомої, це Султан Багамаєвої Валентини. Її син Костя Султан Багамаєв зараз бойовий офіцер, розвідник, який несе службу і є учасник бойових дій. Мама його постійно контактує з командуванням. Мама постійний учасник безпосередньо в акціях. І безпосередньо вона в своєму листі зазначує, що закликає нас брати участь безпосередньо в цих акціях підтримці Збройних сил. І мама просить, якщо є така можливість безпосередньо надати допомогу в будь-якому виді, але першочергове – це санари. Сьогодні ми бачимо зима, сьогодні треба солдат обігріти. Якщо можливо, я цей лист передаю на телебачення. Прошу оцей рахунок всім житомирянам, які можуть підключитися до цієї акції, взяти участь в цій акції і надати допомогу щодо придбання безпосередньо цих приладів.